чергу звернутися до всіх жінок, українок. У нас в суспільстві почали прогрівати наше суспільство до того, що будуть мобілізовувати жінок. Перший крок – заборонили виїжджати жінкам з медичною освітою і жінкам з фармацевтичною освітою. Наступний крок – жінкам з водійськими правами. Наступний крок – жінкам, які вміють картоплю чистити. Наступний крок – жінкам і тому подібне. І ви побачите, що закриють кордони і жінкам не дадуть виїхати. І ваших чоловіків вже нема. Ви вже вдови. Ваших синів вже нема. Ваших зятів вже нема. Вас ніхто не захистить. І повірте, вас будуть так само бусифікувати, як і сьогодні мужиків. Жінки України, рятуйте своїх дітей. Рятуйте самі себе. Ви не можете знаходитись на сьогоднішній день в концтаборі.